З нами на зв'язок вийшов зараз фотограф, кореспондент Радіо Свобода Андрій Дубчак. Він зараз направляється до місця подій і може розказати, що відомо наразі про те, що відбувалося вчора, як зараз обстановка саме у тих місцях. Отже, доброго ранку вам. Доброго ранку. Також, пан Андрій, розкажіть, будь ласка, зараз, куди ви направляєтеся? Знаю, що ви їдете саме до тих населених пунктів. І яка інформація є стосовно того, що було, тому що саме інформація на Міністерстві оборони України також на 7-му годину, що начебто все припинилося, і зараз лише вони розраховують про те, що там було, і як із цією інформацією, що робити далі. От що зараз відомо? Ну, наразі тихо, тобто на цій лінії ми зараз їдемо в Золоте-4, після того спробуємо доїхати до Новотошківки, куди, за інформацією нашою, було потрапляння снаряда в житловий будинок. Вчорашній бій, інформація, яка про нього, що за підтримки артилерії, за попередньої роботи артилерії ворожої по нашим позиціям, декілька груп чисельністю близько 20 чоловік, 2-3 групи по 20-30 чоловік атакували українські позиції на стикі бригад 72-ї і 93-ї, це вже не таємниця. Втрати з нашої сторони, це один хлопець загинув, на жаль, троє поранених і двоє контужених. У ворога втрати більші, але достеменно невідомо які. Про роботу артилерії ще можна сказати, що було випущено близько 440 снарядів різних калібрів по українським позиціям, і відповідно українська армія реагувала потужніше і випустила значно більше снарядів по позиціям ворога. Саму роботу артилерії чути було навіть тут, в Сєвєродонецьку і в Лисичанську. Я знаю, що ви зв'язували зі своїми знайомими бійцями, так, українцями, які зараз там знаходяться. Що вони розказували стосовно цієї ситуації? Я тримав контакт з хлопцем, який був товаришем загиблого Максима, і з хлопцями, які знаходяться теж на лінії. І вони казали, що бій був дуже жорсткий, дуже потужний, дуже багато артилерії працювало по ним. Наразі, я кажу, що все під контролем і все досить тихо. Тобто, і я так розумію, до завтра ви вже маєте бути на місці Новоатошківське, так? Якщо я не пам'ятаю правильно, то ви маєте... Золоте, Новоатошківське, да, вісь, вся ця лінія фронту. Тобто можемо, я також трошки проанонсую нашим глядачам, що завтра ви з нами також вийдете на зв'язок і вже саме з місця подій розкажуть. Пан Андрій нам розкаже про те, що там і як зараз відбувається саме, яка ситуація і, можливо, який настрій серед мешканців і військових також. Тому будьте разом із нами. Я вам дякую, бажаю вам найкращого шляху, щоб все було тихо-мирно. І, звісно, через вас також хотіли би передати з Миколаєва військовим нашим дякую за те, що обороняють і бережуть мир нашій Україні, що ми можемо зранку прокидатися у мирній країні, у мирному місті.